Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і зараз, як завжди, у ефірі новини. Для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події середи дивіться далі. У глиняному полоні вчергове опинилася вулиця Мандриківська у Дніпрі. Дощі та танення снігу додали перцю і без того аварійний стан вулиці. Підземні комунікації, хронічне засмічення, а тут ще й опади, говорять місцеві мешканці. В результаті ходити вулицею без спецзуття неможливо. Як і їздити транспортом, бо той теж ризикує застрягнути у болоті. Спробував пройтися глиняною Мандриківською і наш В'ячеслав Куліш. Лідія Положі, яка працює у дитячому екологічному центрі на Мандриківській, зітхає. Глиняні потоки тут стали нерідкісним явищем. Постійні суви, а відтак засмічення ґрунту не дають нормально існувати не лише людям, а й дендропарку, що поруч. Ми знаходимося зараз з вами на території нашого дендропарку. Ви уявіть собі, що тут ми були посаджені 14 берез, 12 дубів, ось один тільки остався, вижив. Ми не знаємо, у нас це дітей. Ми не можемо довести сюди, вони всі в грязі, ви ж розумієте, що в нас кожен день по 100 дітей приходить. Мешканці Мандриківки певні, винні не лише суви. У їх районі хронічно забиті внутрішні комунікації, канави та стоки. Кілька разів їх прочищали працівники гідроспоруд, але проблема так і залишилася. Ми мучаємося, живемо, не ходимо. Людям стидно сказати, що я не свинья, я просто... Хожу по такій дорозі, і діться нікуди. Це ж низина, і от воно повинно було йти все в Дніпро. Але люди, як свині, бросають туди все, а потім глини, дійшло до глини. Як йде дощ і сніг, воно все йде через верх, і от це все заливає. У міськраді Дніпра про проблему знають, але пояснюють, поки що боротися з ними можна лише локально. Бо потоки глини, що йдуть зверху з південної залізниці, не лише заливають вулицю, але й забивають ті самі комунікації. Отже, заміна прокладок або труб – це питання може вирішити лише тимчасово. Це перспектива 2-3 років, тому що там об'єм роботи колосальний, і просто замінити лівневу каналізацію і все – ні. Ми будемо йти поетапно. Вначале ми зготовимо підпорні стінки во всіх острих містах, потім увеличимо кількість дождеприйомників, їх глибину, увеличимо об'єм пісколова для того, щоб була можливість улавлювати всю цю глину. Тобто плануємо завершити проєктування не раніше августа цього року. Сам проєкт кардинального ремонту планують завершити не раніше літа цього року. І поки його готують, глина сюди повернеться ще не раз, враховуючи, що вулиця знаходиться в низині. А це означає, що кожні нові опади, на жаль, знов нестимуть породу по схилах у двори людей та на проїжджу частину. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Звільнили з полону. До служби порятунку Широківського району надійшло повідомлення про допомогу. Його надіслала бригада швидкої. Вона їхала на виклик до пацієнта і на ґрунтовій дорозі поблизу селища Стародобровольське їхнє авто застрягло у багнюці. У прес-службі ДСНС розповіли, автівку медиків рятувальники з пастки витягли. Ті доїхали до хворого і надали йому необхідну допомогу. Модуль імунізації. У Міністерстві охорони здоров'я розробили платформу, де реєструватимуть усі щеплення, які робили людині. Враховуючи вакцинацію від COVID-19, цей модуль стане частиною єдиної електронної системи, яка вже діє. Відтак медперсоналу не потрібно буде вивчати нову програму. У відомстві кажуть, лікарі зможуть вносити до сервісу всю необхідну інформацію про імунізацію. Зокрема, тип вакцини, дозування, спосіб введення та причини щеплення. Записатись на імунізацію можна буде на спеціальному інформаційному порталі COVID-19, веб-порталах медзакладів чи безпосередньо у лікарні, або ж зателефонувавши до контакт-центру за номером 0800 60 20 19. Ви підпадаєте під ту чи іншу категорію. Заходите на портал COVID-19. Ми посилання всі необхідні продублюємо, надамо, зараз це буде презентовано. Після цього ви попадаєте в інтерфейс тієї чи іншої медичної інформаційної системи, яка представлена в закладі охорони здоров'я, який ви обираєте зручним для вас для вакцинації. І далі вже починається стандартний елемент запису.
Без етерів та аудиторії – новий український правопис під загрозою. Київський окружний адміністративний суд визнав незаконною постанову Кабміну, якою урядовці у травні 2019-го схвалили мовні нововведення. Позов подала матір семикласниці із Херсона. Вона стверджує, новий правопис спотворює українську. Більше того, за її словами, уряд не мав права погоджувати документ, адже це поза його компетенцією. Що про це думають лінгвісти та правники – далі в сюжеті. Юлія каже, мова – її головний інструмент, адже працює телеведучою на відкритому і щодня виходить в прямі ефіри та спілкується з гостями українською. Каже, мусить слідкувати за мовними трендами. Тож у 2019-му в етері з'явилися директорки, лікарки та філологині. На усі зміни правопису ми повинні реагувати в першу чергу, тому що ми маємо доносити до глядача саме ту українську мову, яка вже є на сьогоднішній день. Хочу сказати, що звикли як і спікери, так і глядачі. І трошки ми розуміємо, що сучасна українська мова, вона жива, вона оновлена. Не встигли звикнути, як ба, Київський окружний адмінсуд нові норми скасував. Викладачка Юлія Андруцька каже, вважає це профанацією. Адже коли постійно змінювати правила, то нічого й дивуватися, що за кілька років матимемо націю, яка не знає мови та не вміє нею спілкуватися. Не можна, вибачте, що я так скажу, бігати від берега до берега. Я вважаю, що це дуже серйозне рішення було. Все ж таки воно було в дії вже близько 2 років. Так? І ми граємо з вогнем, тому що ця інформація, вона йде до, в першу чергу, до найдорожчого, до наших дітей, студентів, учнів, які вчаться. Як ми можемо сформувати грамотну молодь, якщо в нас постійно відбуваються такі зміни? На підтримку нового правопису виступає головний лінгвіст країни Олександр Авраменко. Каже, суд прийняв скандальне рішення через так зване спотворення української мови на користь діалектів. Однак правопис у новій редакції не що інше, як повернення до витоків. Відновлення історичної справедливості. Бо 100 років тому, коли правопис, з правопису вилучили оці ось норми, ті норми, тобто які зараз з'явилися, аудиторія і авдиторія, паралельне вживання, так? Або, наприклад, кафедра і катедра. Їх вилучили ці норми для того, щоб українська мова максимально була схожою на російську, щоб мінімум було розбіжностей. Це була так звана сталінська ідеологія зближення мов. Авраменко зауважує, нова редакція правопису розроблялась спільними зусиллями освітян, науковців та мовознавців. Проводились громадські обговорення. Але взагалі в нас така традиція ще з радянських часів, що правописи затверджує уряд. І тільки тоді, коли правопис, уряд, мається на увазі Кабінет міністрів, затвердив, за цим правописом пишуть нові словники. Однак нині, кажуть правники, сталася юридична колізія. Цим і скористалися в суді. Ухвалюючи оскаржувану постанову, Кабінет міністрів діяв поза межами своїх повноважень, оскільки єдиним актом, який містив положення, які дозволяли б відповідачу приймати цей спірний акт, був закон про засади державної мовної політики. Проте в той же час Конституційним судом було визнано цей закон неконституційним. Тим часом рішення Київського окружного адмінсуду щодо правопису ще не набрало чинності. Однак за повідомленням міністра юстиції Дениса Малюськи, уряд готує апеляцію. Поки тривають судові тяганини, постанова Кабміну чинна. Інна Таранець, Євген Кудинцов, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Відефірили. В Україні запровадили санкції проти телеканалів Віктора Медведчука. 112 Україна, News One та ZIK. Таке рішення ухвалила Рада нацбезпеки та оборони. Там кажуть, заблоковані мовники – загроза для територіальної цілісності держави. За їх відключення проголосували 17 членів РНБО. Ще один утримався. Натомість Національній спілці журналістів України санкції проти 3 телеканалів назвали наступом на свободу слова. Інформаційним вибухом, що шокує міжнародні інституції. Дев'ятнадцятирічна дніпровська легкоатлетка продовжує дивувати. На змаганнях у Словаччині Ярослава Магучих показала 3-й результат в історії стрибків у висоту. Вона взяла планку 2 метри 6 сантиметрів. Це кращий результат сезону у світі серед спортсменів до 20 років та новий рекорд України у закритих приміщеннях. Вище за Ярославу стрибали тільки світові рекордсменки на дорослому рівні – шведка Кайсе Берквіст та легендарна болгарка Стевка Костадінова. У 2021 році це вже 3-я перемога Ярослава Слави Магучих. Усі свої переможні стрибки дніпрянка виконала з першої спроби.
Це всі новини на цю годину. Бажаємо і вам підкорювати нові висоти. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим та будьте здорові!